У цьому відео розглянемо роботу регулятора напруги генератора скутера. Підключаємо роз'єм регулятора. Червоний провід до плюса акумулятора. Мінус акумулятора до маси двигуна. Роз'єм генератора. Статор цього генератора має 8 котушок. Дві з них відповідають за генерацію напруги для іскроутворення системи запалювання. Тому видалимо всі елементи, що відповідають за запалювання, щоб вони нам не заважали. Про систему запалювання цього двигуна я вже розповідав в одному зі своїх відео. Решта 6 котушок утворюють однофазну обмотку генератора і використовуються для живлення бортової мережі. Напрям намотування котушок чергується. Кожна наступна котушка намотана у протилежний бік. Усі котушки з'єднані послідовно, утворюючи одну фазу генератора. Коли над першою котушкою проходить магніт північним полюсом, магнітне поле наводить у ній електрорушійну силу. Електрони в обмотці першої котушки починають рухатися в певному напрямку. У цей самий час над другою котушкою проходить магніт південним полюсом, тому в ній електрони прагнуть рухатися у протилежному напрямку відносно першої котушки. Але завдяки протилежному напрямку намотування і підключенню фактичний напрям струму в ній збігається з першою котушкою. Те саме відбувається і в інших котушках. Напруги котушок додаються, і в цей момент на виході генератора між зеленим і білим проводами ми отримуємо позитивну півхвилю. У міру обертання ротора, коли полюси магнітів зміщуються і над котушками відбувається перехід від одного полюса до іншого, напруга в обмотках зростає до максимуму. Це ми і бачимо на графіку. Тепер над першою котушкою проходить магніт південним полюсом. В обмотці наводиться електрорушійна сила зворотної полярності, і електрони починають рухатися у зворотньому напрямку. Під час проходження південного полюса формується негативна півхвиля, амплітуда якої спочатку зростає, а потім зменшується. Далі процес повторюється. Чим вищі оберти двигуна, тим вища напруга на виході генератора. Відповідно, амплітуда напруги на графіку зростає. Якщо регулятор і акумулятор не підключені до генератора, то піки напруги досягають від 40 до 60 вольт. Один вивід обмотки підключений до маси. Також цей вивід генератора виходить зеленим проводом і йде до регулятора напруги. Іноді цей провід може бути відсутній. У такому випадку регулятор підключається до першого виводу обмотки статора через корпус двигуна. Повернемося до першого варіанту підключення. Між п'ятою і шостою котушками зроблено відвід жовтим проводом. Ця напруга знімається з 5 котушок. Вона використовується для керування регулятором напруги, а також для живлення габаритів і фари. На графіку амплітуда цієї напруги менша, ніж при знятті з усіх 6 котушок. Вихід шостої останньої котушки виконаний білим проводом. Це сума напруг усіх 6 котушок. Ця напруга використовується для заряджання акумулятора. Розглянемо роботу класичної схеми регулятора напруги. Ось принципова схема. Її можна завантажити у моїй групі у Facebook. Над першою котушкою проходить магніт північним полюсом. У всіх 6 котушках генерується позитивна півхвиля. Напруга позитивної півхвилі з'являється на білому і жовтому проводах. Через жовтий провід напруга після резистора надходить на стабілітрон, який при цій полярності проводить струм як звичайний діод. Однак далі струм практично не тече, оскільки коло не замкнене, полярність напруги на базі не відповідає відкриттю транзистора. Діод увімкнений у зворотньому напрямку, тому струм тут також не проходить. Далі доріжка на платі веде до емітера транзистора, але й тут струм не тече, оскільки на емітері і базі напруга однакової полярності. Єдиний шлях, яким у цей момент може протікати струм від жовтого проводу, це лампа фари, за умови, що вона увімкнена. Струм проходить через нитку розжарювання і повертається в обмотку генератора. У цей момент часу з білого проводу напруга подається до катода тиристора, але в цьому напрямку тиристор не пропускає струм такої полярності.
У цьому випадку струм може пройти лише через випрямний діод для заряджання акумулятора. Електричне коло замикається через батарею і повертається в обмотку генератора. Розглянемо на графіку, що відбувається з напругою при підключених акумуляторі та регуляторі. Фіолетовим кольором показано напругу акумулятора. Лінія рівна, оскільки напруга на акумуляторі постійна. Напруга генератора в позитивній півхвилі зростає вгору. Коли вона досягає рівня напруги акумулятора, зростання сповільнюється, оскільки акумулятор починає забирати на себе згенеровану енергію. Вершина півхвилі може досягати 20 вольт. Імпульс напруги до 20 вольт також можна спостерігати на клемах акумулятора за допомогою осцилографа. При вимірюванні мультиметром на клемах акумулятора ми побачимо середнє значення напруги, яке становить від 13 до 14,5 вольта. Магніт проходить далі і крива йде вниз. Напруга генератора знижується до нуля. Струм більше не протікає через нитку лампи, і вона гасне. Саме тому при роботі на холостих обертах фара мерехтить. Починається формування негативної півхвилі, і струм починає рухатися у зворотньому напрямку. Перший шлях – це через лампочку, і вона знову починає світити. Тепер простежимо шлях струму через регулятор напруги. Напруга негативної півхвилі надходить по зеленому проводу. Тиристор зараз закритий. Напруга через діод подається до конденсатора та емітера транзистора. Також напруга через резистор подається на базу транзистора, вирівнюючи потенціали емітера і бази. Транзистор закритий. Напруга також подається на катод стабілітрона. Поки напруга в цій точці не перевищить поріг 9 вольт, стабілітрон не ввімкнеться. Щойно напруга негативної хвилі досягає 9 вольт, стабілітрон пробивається. Через конденсатор починає протікати струм. Він заряджається і тим самим згладжує пульсації напруги. Також струм починає текти від емітера до бази транзистора. Завдяки цьому починає текти струм через емітер на колектор. Далі цей струм надходить на затвор тиристора і через катод по білому проводу повертається в обмотку генератора. Цей струм відкриває тиристор. Перш ніж тиристор увімкнеться, пік негативної півхвилі може досягати 40 вольт. Коли тиристор відкривається, весь струм генератора починає протікати через нього, практично оминаючи іншу частину схеми. При цьому напруга негативної півхвилі падає майже до нуля. Подивимось, що в цей час відбувається в генераторі. Як я казав раніше, магніти ротора впливають своїм магнітним полем на котушки обмотки. Але коли через котушки тече струм, навколо них також виникає магнітне поле. Це магнітне поле прагне протидіяти зміні магнітного поля ротора, і чим більший струм у котушці, тим сильніша ця протидія. Саме зараз, коли тиристор шунтує обмотки, струм у них максимальний. Тому, незважаючи на те, що над котушками відбувається зміна магнітних полюсів, напруга на виході генератора залишається практично нульовою. Це відображається на графіку. Коли магнітне поле котушки слабшає, на неї знову починає впливати магнітне поле ротора. Відбувається різка зміна магнітного потоку, і в котушці знову починає зростати напруга позитивної полярності. Оскільки полярність напруги змінилася, тиристор закрився. Струм позитивної півхвилі знову пішов на заряджання акумулятора. Таким чином, ми бачимо, що тиристорний шунтуючий регулятор напруги регулює вихідну напругу генератора шляхом шунтування обмотки під час генерації негативної півхвилі. Це зменшує тривалість ділянок, на яких напруга зростає. Для порівняння, ось осцилограма напруги генератора без шунтування регулятором. Як видно, півхвилі напруги ширші. Якщо відключити акумулятор, імпульси більше не згладжуються, і осцилограма матиме такий вигляд. Фактично, регулятор напруги видає на виході нестабільну імпульсну напругу, тому при вимірюванні без акумулятора ми можемо спостерігати занижене значення. Це пов'язано з тим, що мультиметр показує середнє значення між піками до 40 вольт і ділянками близькими до нуля, тому коректно перевіряти рівень заряджання тільки при підключеному акумуляторі. Існують регулятори з двома тиристорами. Другий тиристор встановлюється замість вихідного діода і використовується для заряджання акумулятора. Таким чином, принципово такі регулятори нічим не відрізняються від однотиристорних.
Єдине, я б розділив регулятори на два типи. Перший – шунтує всі 6 котушок, тобто між зеленим і білим проводами. Другий – шунтує лише 5 котушок, між зеленим і жовтим проводами. Однак у підсумку якість напруги на виході залишається однаковою. Також мені трапилась ось така підробка з двох діодів. Оскільки всі вони залиті компаундом, неможливо визначити, який саме регулятор перед нами. Я розробив універсальну методику перевірки таких регуляторів на працездатність. Вона складається з 3 кроків. Ці схеми також доступні в моїй групі у Facebook. Відео з простою перевіркою регуляторів напруги я виніс в окремий ролик. На цьому прощаюсь. До нових відео.